Мене звати Марічка, мені прокинувся ген гіда, тобто я починала як гід. 4 роки їздила по Закарпаттю і Західній Україні, а потім я вийшла заміж. Така історія була, що він був туристом в одній з наших груп, і я вийшла заміж. Був період, що я їздила гідом, а мій чоловік їхав в туристичній групі, то мені було дуже зручно, бо я знала, що говорять люди про мене, про автобус, про тур. Тобто я вже знала, які настрої всередині. Ген гіда не прижився у мого чоловіка, відповідно, я перейшла на офісну роботу. І зараз я більше часу в офісі проводжу. Рахую тури, пишу тури, корпоративні тури рахую. Одним словом, багато чого можу робити. Навіть був такий період, що я займалася автобусами. В прямому сенсі того слова, у нас був автобус, і ми займалися його ремонтом. То я тепер навіть десь там трохи так можу сказати, з чого складається блок мотора, як виглядають, знаю поршня і гільзи, бо то теж досвід. Були випадки, що ми міняли, бортували бігом з водіями колеса. Я особисто, водій зривав гайки, я відкручувала, щоб було скоро, бо туристи спішили на поїзд. Зараз в нас вже корпоратив відбувається в такому масштабі, що у нас по 50 людей, великий автобус. А коли все починалося, нас було насправді мало. Я запрошувала всіх офісних працівників, а їх, відповідно, і гідів, а їх було небагато, до себе додому, в село Вовків. То ми там і співали, і танцювали, і веселилися. А наша пані Олена навіть був період, що бавила маленьких дітей. Ми виросли з такого маленького колективу, але тим не менше ми зберегли оту свою таку рідність, ту таку, знаєте, сімейну традицію. Тобто ми завжди одні за одними, принаймні ті, що були з початків, ми так дуже довіряємо одне одним, любимо. Направду, ми не лише як офісні працівники працюємо там чи гіди, ми вже такі як родина. В мене вдома знають всіх практично моїх колег по роботі. І ще був такий дуже смішний період, що ми приїхали до нас в село, накрили стіл, мій тато там розказував різні небелиці, наливав самогон. І мій колега Лесик сидить, а потім каже: «Все, каже, я більше пити не буду, бо я бачив, як через вікно купиця пішла». А насправді то тато вила мені сіно корові, і купиці не ходили, а то й нічого не змінило, Лесик все одно навіть не почав пити. За всю нашу практику, за весь наш досвід, з нами траплялися різні історії. Серед них були, звичайно, і досить кумедні. Траплялися вони в автобусах, на поселеннях. Можу згадати таку одну, коли в мене на посадку прийшла така дуже така видна панянка. Ім'я не буду називати, бо думаю, що, можливо, ще колись з нею здиваюся. Вона мала в руках сигару і здалека хотіла бачити Марічку, вона її побачила. Багато ваги вона брала на себе, тому що вона мене запевнила, що вона вегетаріанка, не вживає алкоголю, їй треба особливе меню і тому подібне. Але вся ситуація змінилася на дегустації вина. Вона почала вживати вино, але тим не менше не замовила вечерю в господарів. І відповідно, коли всі люди вечеряли, вона собі сама пішла в кімнату. З угорської садиби, вже коли я сиділа за столом, до мене подзвонила господиня і сказала, що такою ламано-українсько-угорською мовою, що Марічко, ця жінка, вмер. О, Боже, думаю, що сталося. Коли ми прийшли, ми побачили, що дійсно панянка сиділа на кріслі, так трохи спала. Виявляється, що вона вирішила скуштувати вино, яке було в серванті. Вона подумала, що це все для неї. А закушувала вона його великодніми зайцями, яким вже було по 6-8 років, бо вони стояли в тому серванті. Так що зранку вона була в шикарному вигляді, навіть ніхто не казав, що вона себе зле чула. Вона прийшла мені і сказала, що Марічко лише мені з тої садиби подарувала ще 5 зайців. Так все скінчилося. Були і інші історії. Була історія, коли турист залишився в угорському селі, ми поїхали, і тут до мене дзвонять в обід телефонний дзвінок, і я по мові чую «Сесе Марічка». Я чую, що це хтось місцевий. Я кажу: «Так, це я». А мені говорять: «Ми це прикордонники села Варієво, ми туйка зловили сепаратиста». І я усвідомлюю, що це мій турист, і виявляється, що він ходив з металошукачем по річці Тисі, шукав золото, і його забрали прикордонники. Це скінчилося добре, туриста нам повернули. Правда, металошукач в нього не забрали, він з ним вернувся додому.
На обіді водія просимо відкривати багажний відсік. Водій відкрив багажний відсік, туристка полізла за сумкою, водій закрив багажний відсік. Ми її кричимо, шукаємо, чуємо бах-бах-бах, зрозуміли, що вона всередині. Була така історія, що після поселення групи, коли гід приходив в садибу, він вже думає, що ху, все. І тут до мене телефонний дзвінок і кажуть: «Марічко, бігом в садибу, ми вже викликали швидку, я не розумію, що робиться, я біжу, що сталося?» І тут мені розказують, що жіночка, яка мала зайти в спальню, вона зайшла в іншу кімнату, в кімнату, в якій була котельня. Там було темно, вона зайшла і зникла. Насправді жіночка дійсно зайшла в котельню, в котельні був відкритий люк в льох, і її просто не стало. Вона прийшла до свідомості посеред банок з огірками, помідорами і закрутками. Шалено налякана, тому що вона пам'ятає тільки те, що вона зайшла і підлоги не стало. А насправді вона дійсно просто гахнула в той льох. Обійшлася тільки шоком, дякувати Богу, нічого поломаного, вивихів струсів в неї не було. Ну, але налякалися всі, господиня найбільше, вона взагалі була в такому стані емоційно нестабільному.